Мешканців Дніпра закликали бути пильними в період спеки. Через підвищення температури повітря кількість викликів швидких збільшилася вдвічі. Карети швидкої допомоги на літній період оснастили додатковими препаратами для регуляції серцево-судинної діяльності. Лікарі кажуть, що до приїзду швидкої можна допомогти людині, якій стало зле. Потрібно відвести людину у тінь, змочити прохолодною водою скроні, грудну клітку, шию та зону пульсу, щоб зробити нижчою температуру крові. Також людей закликають бути обережними з легкозаймистими речовинами. З початку року служба порятунку відреагувала на 10 484 виклики, 5500 із них – ліквідація пожеж. Більше половини пожеж – в екосистемах. До їх числа належать горіння сухої трави, чагарників та сміття. Лише за минулий тиждень сталося 86 пожеж. І найближчими днями нас також чекає ще продовження спеки гідрометцентром. На 7-8 серпня оголошено штормове попередження, і у нас в регіоні збережеться високого класу пожежна небезпека. Тому вкотре ми звертаємось з попередженням бути вкрай обережними з вогнем на природі, не спалювати сміття, бути обережними там, де у нас лісові масиви, відпочивати в спеціально відведених місцях. Давайте не спалимо за цю неділю, за цей тиждень у нас з високою температурою нашу область. Визови на скору допомогу увеличуються практично 2,5 рази. В основному тлі страждають хронічними захворюваннями, захворюваннями серцево-судинної системи, захворюваннями органів дихання. І, к сожалению, визови дитячої скорої допомоги на к маленьким деткам, которые страдают от этой жары.